В ефірі прогноз погоди у ділових столицях світу. У студії з вами Оксана Орда. У Ризі ввели обмеження на готівкові розрахунки. З 1 січня фізичні особи не мають права укладати угоди більш ніж на 7200 євро. На банківські перекази заборонена дія. Якою буде погода у ділових столицях світу 6 січня, дізнаємось далі. Погода у ділових столицях Європи сьогодні радуватиме своїх гостей. В усіх містах обіцяють чисте небо увесь день. Найтепліше буде у Мілані. Там стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 9. Температура у Лондоні та Брюсселі буде на 4 градуси нижче. Мінімальний температурний показник серед ділових столиць Америки зафіксують у Торонто. Там в день буде 3 градуси тепла. У цьому місці, а також у Вашингтоні та Нью-Йорку, пройдуть дощі. У сонячному Мехіко буде сухо. Гостей ділових столиць Китаю та Південної Кореї порадує погожа погода. У Делі і Токіо прогнозують перемінну хмарність і дощ. Найнижчу температуру серед ділових столиць світу показуватимуть термометри у Сеулі в день всього 1 градус вище нуля. Хороша погода зробить хороший настрій тим, хто поїде у справах у діловій столиці Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії та Єгипту. Найсильніше прогріється повітря у Ріяді до 26 градусів вище нуля. У Дубаї температура буде на 4 градуси нижчою. Незабаром Різдво! Бажаю вам сімейного щастя та добробуту! І з вами була Оксана Орда. Побачимось завтра!